знаєте, при всьому, при всій повазі до тих жахливих поневірянь, які терплять зараз українці на Донбасі, але не тільки українці на Донбасі відчувають цю війну. Тому що, коли, от, наприклад, на Майдані Незалежності прощалися з хлопцями з різних регіонів України, з Черкащини, з Чернівців, які приїхали в трунах з Авдіївки, оцей крик їхніх матерів, він говорить про те, що це біль всієї України.